Наші хлопці гинуть зараз кожен день, і ми не можемо чекати допомоги від держави, а все залежить тільки зараз від нас, особливо від тернополян, від підприємців, які мають змогу якісь долучити свої кошти для того, щоб ми могли закупити бронежилети, каски і от прохання від хлопців з АТО, навіть кросівки. Микола Булат каже, є людина, яка постійно відвозить необхідні речі українським військовикам у зоні АТО. У них і дізнаються про нагальні потреби. Це саме необхідне зараз, тому що зараз саме необхідне. Ми вже висилали продукти, зараз ми висилаємо бронежилети, каски і будемо збирати кросівки, тому що дійсно хлопцям зараз дуже найкраще в місті рухатись кросівками, ніж в кросівках, ніж в берцах навіть. Найближча відправка матеріальної допомоги планується наступного тижня. Дуже швидко ми маємо до понеділка-вівторка зібрати гроші, тому що є 10 бронежилетів уже, які прислані з Німеччини, і ми маємо яку суму оплатити. Це треба 16 тисяч. До понеділка треба 16 тисяч. Аби не віддати свої гроші аферистам, охочим та спроможним допомогти армійцям на сході України, слід шукати ось такі банери у торгівельних центрах Тернополя, каже Микола Булат. Поруч працюватимуть волонтери, які матимуть на руках спеціальні пов'язки. У цих людей можна й дізнатися, на що і куди буде направлена зібрана допомога.